Так, водичка потрібна. Почекайте, я щас сама. Треба поміняти олівець. Можливо, не зручний. Бо вони всі різні. А ми не малюємо. Мої настрій. Весняний настрій, вона готується до літа. Сам сюжет, він буде у вас незвичайний. Чому? По-перше, ця лисичка дуже хитра така і розмальовує гарний собі день. Дуже приємно, воно чудово. І ти, коли з тебе з-під пензелка виходить якась малюнок, у кожного свій. І наша моя лисичка спочатку не посміхалася, а я дуже засмутилася. Зробила так, щоб вона все-таки посміхалася у нас. Потім зверху кришку закриєш. Дякуємо. Неси отак. Нас запросила перша бібліотека в місті Херсоні для підняття настрою, більш патріотичного настрою навіть, і своїх читачів чимось порадувати, особливо в такий момент, коли у нас зараз дуже тяжко з усім. Але ж все ж таки ми продовжуємо жити і продовжуємо творити. І тому на цьому майстер-класі ми піднімаємо настрій усім бажаючим. І сьогодні читачі прийшли, і були різний вік був. І ми задоволені, тому що і малеча, і дорослі, і батьки всі приймали участь. І достатньо сподобалось усім. І саме головне, що це вийшло дуже чудово. Отак при мені стіл. Так.